Шостий день поспіль у Кропивницькому на площі Героїв Майдану збираються учасники акції «Вони віддали за тебе життя. Віддай в пам'ять про них хвилину свого часу». Її влаштовують рідні військових. До них долучаються інші містяни. За підрахунками Суспільного прийшло 20 людей. О 9 ранку під час загальнонаціональної хвилини мовчання на пішохідних переходах перекрили рух на одну хвилину, аби зупинились автомобілі. Ми в першу чергу хочемо привернути увагу містян до того, що потрібно вшановувати хвилиною мовчання в пам'ять загиблих. Можливо, міняти локації не лише на центральній площі, а шукати точки, де ходить багато пішоходів, де є люди, і звертатися до них в першу чергу, до їхньої свідомості, що треба зупинитися на хвилинку і вшанувати. Говорить, акція, незалежно від рішення виконкому, триватиме до Дня пам'яті захисників 29 серпня. Загалом триватиме 21 день, аби за цей час містяни звикли. Щодня на площі Героїв Майдану у Кропивницькому о 9 ранку вшановувати пам'ять загиблих приходять працівники обласної військової адміністрації та міськради. Це ініціатива місцевої влади та громадських організацій, започаткована торік 29 серпня. Ольга Довгенко прийшла з молодшим сином. Розповіла, старший, 23-річний Сергій Довгенко, загинув у січні 2023 року у Харківській області. Хочу, щоб героїв наших поважали і зупинялися. Чого в всіх городах? Повага. Зупиняються везде. Все зупиняються, і люди. А в нас поваги немає. Соромно. Чоловік Анни Скрипко нині на фронті. Каже, не бачились 8 місяців. І потрібно вшановувати пам'ять тих, кого вже з нас нема, і розуміти, для чого вони це зробили. Оскільки завдяки їм ми маємо право зараз тут, сьогодні, працювати, відпочивати, продовжувати своє життя, яке вони вже, на жаль, не можуть продовжувати. З 17 серпня о 9 годині в Кропивницькому вшановуватимуть пам'ять загиблих у війні, зупиняючи рух громадського транспорту. За таке рішення проголосував виконавчий комітет міської ради. Також просять зупинитись інших водіїв та перехожих. У центрі міста перекриватиме рух патрульна поліція. Про це розповів секретар міськради Олег Колюка. З 8:58 до 9:03 рух транспорту по цій ділянці буде зупинений. Ми пропонуємо офіційно започаткувати традицію проводити щоденно о 9 годині загальнонаціональну хвилину мовчання із призупиненням руху пішоходів, транспорту, виробничих процесів і дотримання тиші. Ось що про таке рішення думають містяни, з якими поспілкувалось Суспільне. В інших містах, в новинах або знайомі розповідали, що теж є о 9 годині Київ, Чернівці, там Львів. Ці самі більші міста, які є в Україні, вони вшановують пам'ять. Наша, на жаль, трошки не входить в цей перелік. Але готова, я що і закликаю всіх. Заслуговують ті люди, котрі віддали своє життя, щоб зупинитись і про них спомнити. Тут повинні поліція, роз'яснення бути, звісно. Трошки незручно, тому у нас є інтервал між машинами якийсь. Ми друг друга будемо тягнути, затягувати. Самі розумієте, в цьому плані трошки незручно. А так, взагалі думка хороша. Інспекторка прес-служби патрульної поліції в області Олена Большова сказала, рішення ще не отримали, тому його не коментують. Нагадала, як реагувати водіям під час хвилини мовчання. Під час хвилини мовчання водії можуть зупинитися у дозволеному місці, вийти з автомобіля та вшанувати загиблих у російсько-українській війні. Без присутності та контролю ситуації поліцейськими водіям заборонено здійснювати зупинку у місцях, де це перешкоджатиме іншим учасникам дорожнього руху та може призвести до аварійної ситуації. За словами Олега Колюки, інформацію про загальнонаціональну хвилину мовчання озвучуватимуть на площі перед міською радою та в салонах громадського транспорту. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.